Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. У Дніпрі знову загроза ударних безпілотників. Про це повідомляють повітряні сили. Попередня атака тривала 6 годин поспіль. На цю хвилину відомо про 3 загиблих. Та, за даними ДСНС, це 2 жінки та дитина. 28 людей травмовані, серед них 4 дітей. Уламки поранили і 9-місячну дівчинку. Медики надали їй допомогу, її стан задовільний. В місті одночасно вирували кілька пожеж, розповіли в обласній військовій адміністрації, а один з БПЛА впав у 100 метрах від мерії. Пошкоджені 1,5 десятки будинків, студентські гуртожитки і навчальний заклад. Помста за Суми триває. Усе нові і нові кадри вибухів над казармою в російському місті Шуя публікують місцеві. Частина 112-ї гвардійської ракетної бригади палає після атаки безпілотників. Це повторне ураження казарми ракетників в Іванівській області, які у вербну неділю вдарили іскандером по центру Сум. До загибелі 35 українців причетна і 448-ма бригада, яка запустила іншу ракету з Курської області. Там теж сьогодні було гучно через атаку дронів. Завершення війни в Україні обговорять сьогодні у Парижі з європейськими союзниками держсекретар США Рубіо та спецпосланник Трампа Стів Вітков. Вони також зустрінуться з президентом Франції Макроном та міністром закордонних справ Барро. Окрім України, будуть говорити про Близький Схід, іранську ядерну програму та тарифні питання. Нагадаю, Франція та Британія очолюють групу країн, що працюють над можливими гарантіями безпеки для України. У 18 він сам пішов до ТЦК, щоб взяти повістку для проходження строкової служби. У 19 став штурмовиком у лавах сталевого кордону, нищив ворога на Донеччині та Харківщині. Нині у 21 як інструктор передає свій бойовий досвід новобранцям. Але знову рветься на передову, де найгарячіше. Свою історію український воїн розповів нашій Ользі Косенко. У свої 19 він успішно штурмував позиції ворога. Прикордонник із позивним «Вуйко» свої бойові навички відточив у боях на Донеччині та Харківщині. Були запеклі бої, це дуже важка робота, треба дуже прислухатися, навчатися. Найбільше, каже, запам'ятався бій на Харківщині, коли знищили ворожу позицію. Перше відпрацювала наша пташка, це був вампір. По позиції відпрацювали, ми вийшли, у нас було 5 військовослужбовців, ми відпрацювали, ми дали ураження. Під час іншого бойового виходу один із штурмовиків наступив на міну. Вуйко не розгубився і швидко зупинив кровотечу, тим самим врятувавши побратиму життя. Зірвав свій турнікет, я йому наклав, дуже він голосно кричав. І так само попало в пахову зону, я взяв бинт, склав 6 частин. Замотався нормально. Я більш переживав за нього, ніж за себе. Вуйку лише 21. Нині з передової його перевели на посаду інструктора. Цю війну він сам вивчав не з підручників, а безпосередньо на полі бою. Тож і ділиться з новобранцями досвідом, як ефективно знищити ворога і при цьому вижити самому. Поводження зброї, як нею користуватися правильно, всі маніпуляції, як стріляти, як займати положення стрільби, щоб людина не втратила побратима або себе. А ще своїм прикладом показує, що молодь може ефективно протистояти ворогу, швидко навчається та більш витривала в бою. Дуже треба виносливість, бо те спорядження йде важке, так само йде зброя, боєприпаси. Маємо трохи омолодити військо, щоб було трохи молодих, щоб скоріше, так як ми вигнали цього ворога. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Українцям за комунальні борги блокують банківські рахунки, навіть соціальні виплати. Проте частково відновити доступ до грошей можливо. Що треба для цього зробити? Юлія Бабак розкаже. От тут написано, яка це карта, що вони заблокували. Банківську карту Олени Гребенші заблокували за рішенням суду через борги за газ. Але про це мати-одиначка дізналася через кілька днів після того, як не змогла розрахуватися за ліки, потрібні її 15-річній доньці. У дитини часткова сліпота. Якщо вона капати не буде, то в неї піднімається тиск, вона може сліпнути.
Я залишилась без грошей в цій ситуації. Це карта соціальних виплат. Там тільки йде допомога дитині. Тобто по інвалідності, по уходу за нею. І як малоімущену забезпечення. На цю ж картку приходять аліменти на старшу її доньку. Банк, куди спершу звернулася Олена, направив її до виконавчої служби, де вона й дізналася про причину блокування рахунку. Писали вони, що там 12 тисяч. І за 12 тисяч вони мені отаке зробили. Ситуація в тому, що вони зробили незаконно. Деякі соціальні виплати дійсно не підлягають блокуванню, розповіли в Бюро безоплатної юридичної допомоги, куди звернулася мати-одиначка. Стягнення не може бути звернено на такі виплати. Це вихідна допомога, що виплачується в разі звільнення працівника, на допомогу по безробіттю, допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, одноразова допомога при народженні дитини, допомога на дітей, над якими встановлена опіку або піклування, допомога на дітей одиноким матерям, допомога особам, зайнятим доглядом 3 і більше дітей, допомога на лікування, допомога на поховання. Обмеження на користування банківськими рахунками наразі один з затребуваніших запитів серед клієнтів, зазначають юристи. Картки українцям блокують за борги по комунальним платежам, за несплачені штрафи, за прострочені кредити тощо. Та враховуючи воєнний стан, будь-хто має право на часткове розблокування грошей. Людина може користуватися цією карточкою на суму, що не перевищує 16 тисяч щомісячно. Тож, за порадою юристів, Олена зібрала довідки з соцслужби і банку, що підтверджують призначення виплат. З цими документами вже й прийшла до приватного виконавця, у якого провадження про стягнення боргу за газ з громадянки Гребенші. Дати коментар нашій знімальній групі тут відмовилися, посилаючись на неприйомний день. Та поза камерою пообіцяли вивчити надані Оленою документи за кілька днів і по можливості розблокувати рахунок. Але борг доведеться платити. Ми зможемо вам розблокувати один рахунок для виняткових операцій, але за умови, що ви будете вирішувати питання своїм боргом. Є закон України про виконавче провадження, є стаття 56, 59, яку потрібно виконувати. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Вже місяць, як Україна погодилась на повне і безумовне припинення вогню, і місяць, як Росія посилила атаки по цивільних. Сотні шахедів, балістика з касетною боєчастиною і десятки жертв. Власне, такий психологічний тиск кремлівського режиму призначений вже не тільки для українців або на українців. Про мету кривавих атак Анна Брикова. Вербна неділя, ранок, центр Сум. Уламками всіяна вулиця. Кількість загиблих сягнула 35 осіб, понад сотня поранені. На стінах будівель поблизу характерна сітка дірок від шрапнелі, якою була нашпигована балістика. Касетний боєприпас, який, нагадаю, він вибухає у повітрі, і оці уламки смертоносні, вони розлітаються максимально по великій площі для того, щоб найбільше було жертв. І саме з цією метою збільшити кількість жертв, ураження, ворог такі балістичні ракети використовує. І таких кривавих ударів росіян побільшало. Після пропозиції США про повне і безумовне припинення вогню Україна на неї пристала. Натомість Росія атакує. Як по Сумах, як по Кривому Рогу, як по Дніпру, як по Куп'янську і Береславу, як по всьому фронту. Тактика терору, як військових, так і цивільних, притаманна Росії і розписана у кремлівських методичках. І має довгу історію вже і у війні проти України, особливо на тлі бодай якихось переговорних процесів. Згадуючи переговори довкола першого Мінську, ми пам'ятаємо, тоді трагедія Іловайську була, ми пам'ятаємо перемовини щодо другого Мінську в нормандському форматі, тоді ми отримали Дебальцеве. І зараз Путін просто масштабує безпосередньо свою ж тактику, тільки акцентує увагу безпосередньо на саме цивільних. Не змінюючи цілей. Логіка тут достатньо проста, тобто просто потрібно залякати об'єкт тероризму. В даному випадку об'єктом тероризму є український народ. Щоб потім на тлі цього просувати ідеї, що краще будь-який мир найгірший, ніж продовження такого. Опосередковано кривава картинка потрібна Кремлю і для внутрішнього споживача, якому дедалі складніше не помічати власні втрати на фронті. Це створює імітацію того, що Росія перемагає.
це певним чином мобілізує частину населення, це певним чином вселяє в них впевненість в тому, що все йде так, як має бути. І тиск через кривавий тероризм поширюється не лише на українців, як народи владу, але й на партнерів України, зокрема на США, які нині ведуть переговори щодо припинення вогню. Я думаю, що це з точки зору росіян теж певний козир, який вони дають гіпотетично в адміністрації Трампа. Мовляв, дивіться, як все страшно, давайте швидше це зупиняти. Наскільки це є основною метою, сказати важко, але те, що це може бути використано і використовується, це факт. Бо ж європейські партнери рішучі атаки Росії засудили. Це доказ. Якщо докази потрібні, зневаги Владіміра Путіна до цивільного населення та законів війни. Мерзенні атаки на Кривий Ріг і Суми – це глузлива відповідь Росії. Я сподіваюся, що президент Трамп і адміністрація США бачать, що лідер Росії знущається над їх доброю волею. І я сподіваюся, що будуть прийняті правильні рішення. Утім, у Білому домі у висловах поки проглядається амбівалентність від визнання жахливих фактів до зміщення фокусу. Тут варто відзначити реакцію Кіта Келлога та Марко Рубіо, але, звичайно, на вершині всього цього є реакція Дональда Трампа. На жаль, в ній об'єктивно бракувало емпатії. Тому в цій ситуації ми розуміємо, що є декілька груп впливу довкола Трампа. Зокрема, за інформацією Wall Street Journal, частина команди Трампа закликає свого президента зайняти жорсткішу позицію. Натомість є і помічники, які напроти переконують Трампа, що Путін хоче миру. І поки дипломатичні гойдалки тривають, Путін від терору не відмовиться. Зупинити його можна лише сильною позицією і України, і партнерів. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини. Близько 40 людей залишаються жити у Турецьку попри активні бойові дії. Про це повідомляє місцева влада. Зазначають, що лише завдяки українським військовим жителі міста отримують питну воду, харчі та медикаменти. Послухаємо цитату. Потрапити цивільному місту майже неможливо, тому що всі під'їзні шляхи прострілюються. В самому місті безпосередньо йде активна фаза війни. Жодного будинку цілого не існує. Військові вмовляють тих людей у місті, щоб виїжджали, але вони не хочуть. Вадим Філашкін, начальник Донецької ОВА. Активні бойові дії тривають у Турецьку вже 9 місяців. Українські воїни показали, як виглядає місто наразі. Вони називають його привидом. На кадрах видно лише понівечені росіянами будівлі. От ви зараз бачите ці світлини, ці кадри.